Усім доброго дня. Сьогодні ми розглянемо окремий аспект основ права світогляду, а саме культ боротьби. Ми торкалися вже його в одній з лекцій, але він настільки важливий, що ми вирішили присвятити йому окрему частину. Нація як кровноспріднена духовна спільнота, вона є основою нашого світогляду. І нація може бути великою тільки якщо її веде ідея. І саме національна велич і необмежений розріз кровно кровнодуховного організму, він є цією ідеєю. І ідея ця є вища за окрему особистість або загальнолюдські норми. Ідея нації вона завжди буде жива. Поки житиме українська нація. Вона може спати в нашій криві або може гучно до нас волати, змушувати нас до вчинків, але так чи інакше, вона присутня в кожному українці. Ідея сама по собі не проявляється у світі, вона проявляється через свого провідника. От навіть саме слово провідник, воно якби наштовхує нас на те, що він. Проводить щось у цей світ. Він проводить у цей світ ідею і веде за собою націю у здійсненні цієї ідеї, втіленні її в життя. Відповідно, якщо ідеєю є необмежений розріз нашого кровно-духовного організму, то, відповідно, саме на цей шлях і виводить провідник свою націю, а саме на шлях боротьби. І якщо ми подивимося на історію. Нашого краю, історію нашого народу, то ми побачимо, що фактично все його існування це історія боротьби. І найуспішніші держави, які існували на території України, які творилися нашими пращурями, це були держави, в яких в основі лежав культ боротьби, де еліта сповідувала цей культ фактично як релігійний. І саме він лежав, можна сказати, в основі. Релігійного світогляду абсолютно різних часів, і зараз ми це побачимо. Отже, найпершою державою і її прояву культу боротьби в релігійному світогляді, який ми роздивимося, це буде Скіфське царство. Скіфське царство проіснувало фактично тисячі років, з 8 сторіччя до нашої ери по 3 сторіччя нашої ери. І весь цей час е, воно існувало е, на території України, охоплюючи або більшу її частину, або меншу. Наприклад, завершило своє існування е, Скіфське царство на території Криму в третьому сторіччі нашої ери, впавши під натиском племен готів. Але протягом своєї тисячорічної історії воно мало неодноразові злети і перемагало найгрізніших ворогів. Е, наприклад. В 7 сторіччі до нашої ери скіфи встановили панування над Близьким Сходом, завдали поразки Асірії, Вавилону, знищили царство Урарту. А в 6 сторіччі до нашої ери, а саме в 512 році до нашої ери, скіфи завдали поразки персидському імператору Дарію І. Знищивши наймогутнішу армію світу, від неї лишилася тільки 10-та частина, яка була змушена відступати з території Скіфії України. Наступний злет це було підкорення Західного узбережжя Чорномор'я в 4 сторіччі до нашої ери, яке здійснював Скіфський цар Атей. Наступний злет це була. Завдання поразки е, македонському війську полководця Зопіріона в 331 році до нашої ери. Фактично, це єдина велика поразка Македонської армії в часи е, володарювання Олександра Македонського. І останнє злет – це було знищення піратства Північному Причорномор'ї. Причому тоді скіфи побороли не тільки е, піратів сатархів, вони ще побороли самі себе, тому що скіфи ніколи е, не воювали на морі. Це був військо Скіфів, воно було сухопутним військом, і ось для вирішення конкретної проблеми, в другому стрічі до нашої ери, скіфський цар Скілур фактично здійснив військову революцію в своїй державі, створивши флот і використавши його за призначенням. І от протягом цієї тисячі років. Ось ці Злети Скіфського царства, його мілітарної могутності, вони були напряму пов'язані з тим, у що вірили скіфи. А, скіфи мали тільки два типи храмів: це були храми Бога Арея, Бога війни і храми кораків. Кораків – Божество побратимства і конкретно військового побратимства. Матеріальним проявом Арея був залізний меч Акінак. Який а, встромлявся а, на м, спеціальній дерев'яній будові, а, і здійснювалося жертвоприношення після, закі... після завершення кожного військового походу, кожному сотому полоненому відрубалася права рука, і а, вона підкидалася. І жертовна кров цього полоненого, вона Виливалася на е, ось цей старовинний меч. Можна сказати, що е, сам, можливо, завдяки тому, що потрібно було здійснювати цей ритуал, і здійснювалися військові походи. Тобто, метою військових походів могла бути не тільки отримання здобичі або завоювання нових земель, а і потреба у здійсненні сакрального ритуала, який міг бути здійснений тільки після. Конкретної дії в матеріальному світі, а цією дією був військовий похід, тому що по-інакшому цих полонених перевести було неможливо. Другий тип храмів це були храми божеств побратимства, кораків. Цими божествами могли стати вояки, які проявляли надзвичайні здібності, а саме здатність. Повністю віддатися в боротьбі для збереження життя свого побратима. І по завершенню походів складалися на основі реальних вчинків, реальних людей складалися легенди, і таким чином ці люди отримували безсмертя, і ці люди підносилися до статусу божеств, і їм починали вклонятися, просити у них заступництва – і виховання скіфських дітей починалося з того, що скіфські діти заучували на пам'ять історії ось цих побратимів. Наприклад, одна із таких історій про двох побратимів: Баста і Беліта. А вони пішли полювати на левів так в давнину на території Перечерномор'я, моря Перезов'я водилися леви, і а, зрозуміло, що військова молодь вона, щоб виправити свою молодецьку удаль, здійснювала а, ось такі полювання на цих надзвичайно небезпечних тварин. І а, знайшовши лева, а, стало зрозуміло, що не так то просто його і здолати, Він накинувся на беліта, скинув його з коня. Збив і власне кажучи, почав його шматувати. І тоді Баст підбіг і змусив Лева відволіктися на себе. І в цій боротьбі він вбив Лева, але і Лев завдав йому також смертельних поранень. І таким чином, і Баст і Беліт вони загинули. Помер і Лев. І були е, насипані два кургани: один курган для цих побратимів і другий курган для Лева. І, оповідаючи цю е, легенду, цю оповідь про кораків, е, скіф Таксарід, зіткнувся з повним нерозумінням е, грека Мнесіпа, який. Фактично протрактував насип двох курганів як вияв неповаги до загиблих побратимів. Натомість Таксарід пояснив, що таким чином скіфи виявили свою повагу до обох представників смертельної боротьби, що і два скіфських побратима. і... Лев, вони повністю віддалися боротьбі, і в реальному бою довели, що вони не є гірше одне одного. І таким чином, що Скіфи віддають шану і обом представникам цього поєдинку. Мораль легенди, яку оповів Таксарід, повністю підтримує і скіфський мудрець Анахарсіс. Це було показано під час його зустрічі з Крезом. Ось як передає нам джерело Крес, показавши добробу цього царства та кількість підкорених народів, запитав у Анахарсіса як найстаршого з мудреців, яке з живих істот той вважає найхоробрішим. Анахарсіс сказав, що з самих диких тварин, адже лише вони мужньо вмирають за свою свободу. Тобто, ми бачимо, що мірилом цінності живої істоти. Всього світогляді Скіфів була здатність цієї істоти до боротьби. І загалом ось саме здатність до опору, здатність до встановлення своєї волі, вона була набагато пріоритетнішою, ніж матеріальне збагачення. Наприклад, скіфський філософ Анахарсіс писав одному із синів грецького царя. У тебе флейти та повний гаманець, а в мене стріли та лук. Саме тому ти раб, а я вільний. У тебе багато ворогів, а в мене їх немає зовсім. Якщо ж ти захочеш викинути гроші, взяти лук і калчан та жити разом зі скіфами, то й у тебе з'являться всі наші блага. Дійсно, ось ця боротьба, вона була фактично вшита в скіфську релігію. Наприклад, богиня мати, від якої пішли усі скіфи, а саме богиня землі Апі, одне із її зображень демонструє жінку, яка тримає в одній руці оголений ніж, або окінак, а в іншій руці відрублену голову. Знову ж таки, це образ богині матері, який є. Надзвичайно войовничим. Е, інший сакральний предмет це е, Золота Піктораль, е, яку носив Скіфський цар, і яка показувала, е, як бачили цей світ і потибічний світ наші пращури. Вона показує, що наші пращури не бачили е, жодного спокою ні в цьому світі, ні в потибічному світі, тому що в цьому світі ми бачимо двох царських скіфів. Які а, тримають золоте руно, а над золотим руном лисить лук і калчан. І це символізує, що м ось цей добробут можна зберігати і набувати, виключно маючи силу. І в потайбіччі ми також бачимо боротьбу. Це боротьба а, між різними як казковими істотами грифонами, так і а, реальними м істотами. Це Пуми, це леви, які шматують різних тварин. До нас не дійшли повні тлумачення, як саме розумілося, те, що відбувалося в Потайбіччі, що саме означали тварини, яких вбивали, і тварини, які вбивали, але ми точно можемо сказати, що ніякого спокою, ніякої ідилії там не спостерігалися. Таким чином, боротьба очікувала на тебе в цьому світі, боротьба очікувала на тебе в іншому світі. І той, хто намагався сховатися від цієї боротьби, він не був гідний вести людей за собою. І тому був вбитий скіфський цар скіл, який був помічений у вакхічних... Містеріях, які передбачали вхід в стан трансу шляхом вживання алкогольних і наркотичних речовин. І якщо для грецького релігійного світогляду це було нормально, то для Скіфського було ненормально, тому що людина, яка тікає від боротьби, тікає від реальності, якісь паралельні стани, шукає там розради. Така людина не може вести свій нарід, не може очолювати державу, і таким чином, дізнавшись про те, що їхній цар займається такими неподобствами, Скіфські старішини, скинули його. Ув'язнили, а коли він втік у сусідню фракію, яка межувала з Скіфським царством, то а, Скіфи не багато не мало, зібрали військо і з цим військом рушили на війну лише з однією вимогою видати їм ось цього царя-зрадника. Причому саме зрадив він ось цю релігію боротьби і отримавши цього. Негідного царя, він був страчений прямо перед усім військом, і таким чином було продемонстровано усім, що який би не був соціальний статус. Якщо ти відмовляєшся від свого природженої ролі, від боротьби, то тебе чекає, чекає тебе поразка і чекає тебе найгірше це ганьба, це смерть. Uh, і все ж таки рано чи пізно скіфське суспільство зітхнулося з проблемами з кризою духовною. Uh, це вилилося в елінізації uh, скіфської еліти. Uh, якраз от цар Скіл це був один із перших таких дзвіночків, коли uh, чужинська культура, чужинські духовні цінності ставали привабливішими, ніж свої. І uh, скіфська Еліта, царські скіфи з кожним сторіччям вони все більш елінізовувалися, все більше вони е, промінювали е, свято боротьби на е, звичайні е, втіхи матеріальні. І е, от таким от е, одним, таким проявом цієї дискусії була м, відповідь царя Атея. Коли він в IV сторіччі нашої ери підкорював західне узбережжя Чорного моря, то в одному із захоплених міст йому захопили одного із грецьких музик, який був дуже популярний в тому регіоні. І, от коли він прийшов, він почав грати на своєму музичному інструменті, і всі, хто знаходились навколо, почали виявляти своє захоплення, своє схвалення цьому. А цар Атей він сказав, що йому набагато приємніше слухати рожання коня. Це раз уже був прояв внутрішньої дискусії: що одна частина скіфської еліти вже була фактично в полоні, такого грецького. Світогляду, який був набагато більш матеріалістичний. От. А друга частина, яка ще була при владі і яку представляв цар Атей, вона навпаки ще стояла на позиціях релігії війни. От. І в третьому сторіччі нашої ери, як я казав, Скіфське царство. Яке вже на той час існувало тільки на території Криму, воно впало під натиском готів. Але вже й до того воно значно скоротило свої території під натиском споріднених сарматських племен, які так само вклонялися боротьбі, так само вклонялися Богу війни і так само вклонялися мечу. Ось що писав про них римський історик Аміан Марцелін. Немає у них ані храмів, ані святилищ, не можна побачити покритого соломою намету, але вони стромляють у землю за варварським звичаєм оголений меч і благовійно поклоняються йому як Марсу, покровителю країн, по яких вони кочують. І сарматська еліта, вона поглинула частину скіфської еліти, як більш пасіонарна, як більш віддана цьому прадавньому культу боротьби. І традиції ось боротьби вони відтворилися і у наступній державі, яка була на нашій території. Це була Київська Русь, і як ми знаємо, ще навіть в часи Анського племінного союзу, який був передвісником. Київської Русі. сучасники описували е, релігійні е, вірування наших пращурів тих часів ось таким чином. Прокопій Кісарійській, шосте сторіччя нашої ери. Єдиного бога громоверця визнають вони владикою всього світу і в жертву йому приносять биків і всякого роду священних тварин. Долі вони зовсім не знають і не приписують їй ніякого впливу на людей. Коли їм загрожує смерть під час хвороби чи на війні, вони дають обітницю, що коли врятуються від смерті, то негайно принесуть за врятування життя жертву Богу. І коли небезпека минула, приносять жертву і вважають, що цим купили своє врятування. Поклоняються також рікам і німфам, і іншим божествам, і всім їм приносять жертви. Під час цих жертвоприношень ворожать. Тобто бачимо, що е центральним е богом давньоруського пантеону був Бог Перун. Бог війни, і війна, зрозуміло, є найчистішим проявом боротьби. І так само лишилося і шанування меча, так само, як його шанували скіфи, сармати. Його ж шанування було і у наших давньоруських пращурів. Ось, наприклад, як описували його арабські мандрівники та історики, наприклад, історик Абу Алі Ахмед ібн -Амар ібн Даст в 9 столітті в книзі коштовних скарбів писав наступне. Коли в когось з них народиться син, то він бере вийнятий спіхов меч, кладе його перед новонародженим і говорить: не залишу тобі в спадщину ніякого майна, а будеш мати тільки те, що здобудеш собі цим мечем. І інший арабський історик йому, е, ніби підтверджує саме Шараф Аз-Заман та Гіраль Марвазі, він писав. Вони Русь численні і вважають меч як засіб існування. Якщо вмирає у них людина і залишає дочок і синів, то все майно дістається дочкам, синам же дають тільки меч, і говорять, батько здобував собі добро мечем наслідує Його приклад саме меч зображений на збрудському ідолі, одному із небагатьох. Сакральних скульптур, яка дійшла до наших часів з сивої давнини Русі, і на одній із чотирьох старин, які символізують божественні сили, ми бачимо образ Перуна як чоловіка з мечем і з конем. Тобто саме меч був сакральною зброєю Перуна, так само, як колись меч був сакральною зброєю Бога війни Арея. І е, ми бачимо, що е, він е, присутній і в серйозних клятвах. А е, от, наприклад, в 945 році, коли е, Русь підписала мирну угоду з Ромейською імперією, то русини язичники е, клялися перуном е, і давали наступну клятву. Якщо намислить із країни Руської розладнати цю дружбу, то скільки їх прийняло хрещення, хай дістануть відплату від Бога вседержителя, осудження їх на погибель і в сей вік, і в будучий. А скільки їх не охрещено є, хай не мають допомочі від Бога ані від Перуна. Хай не захистяться вони щитами своїми, і хай посічені будуть мечами своїми, і хай погинуть від стріл і від іншої зброї, власної, і хай будуть вони рабами і в сей вік, і в майбутній. Тобто, бачимо, що. Загинути о, в разі порушення священної клятви мали саме від мечів. І тут же ми бачимо о, наступну історію, що найбільша кара для росинів це була не смерть, а полон, тобто неможливість продовження боротьби, тобто повна залежність від когось конкретно, і потрапивши в полон, і е, померши в полоні в цьому житті, в наступному житті. Душа родилась би в тілі раба. І саме це було б найбільшим покаранням, а не припинення тілесного або душевного існування. І о, в 966 році під час о, війни з Ромеями, які о, здійснили агресію. Проти володінь великого князя Київського Святослава Святослав в перших боях розбив. Супротивника, і тоді ромейський імператор надіслав послів, е які почали задобрювати нашого великого князя різними дарами, привозили киштовне каміння, різні хутра, шовки е і так далі. І від усього Святослав відмовлявся. І прийняв він виключно, коли прийняли в дар, е перевезли в дар зброю. І тільки тоді він почав розглядати ці дари, дякувати і. Посланці ромейського імператора, повернувшись в Константинополь, вони свідчили перед своїм володарем, що вони мають справу з грізним супротивником, тому що він від усього відмовляється, і тільки зброю він цінує. Тому що, по-перше, мечі були. Сакральним об'єктом, як ми бачимо в е духовному світогляді наших пращурів. по-друге, князь Святослав чудово знав, що якщо він буде мати зброю, тобто якщо він буде мати силу, то він буде мати все інше. Він буде мати і киштовне каміння, і золото, і хутра, і шовки, і він все це здобуде м своєю силою. Йому не потрібно буде, щоб хтось е задобрював його цим. І е на вимогу покинути. Болгарію, яку висунули ромейські посланці, князь Святослав відповів наступне: ми не якісь ремісники, що добувають засоби до життя праці рук своїх, а мужі крові, які зброєю перемагають ворога. Тобто, якраз е, оце от поняття мужі крові. Про кого він казав? Так він казав про київську дружину, тобто про е, представників державної еліти, все життя яких полягало у війні. І завдяки тому, що київська дружина постійно воювала, здійснювала напади на ворогів в цей час на Русі їхні родини могли спокійно собі мешкати, тому що ось ці мужі крові, чиїсь чоловіки, брати, батьки в далеких землях під керівництвом Великого князя Київського Святослава, здійснювали походи. і Розбивали численних ворогів. Саме а, за нетривале життя князя Святослава, а, Київська Русь стала гегемоном і навколишні держави-супротивники. Вони всі були не просто а, їм була завдана поразка, а вони були знищені. Це була і Волзька Болгарія, і Ханцарський каганат, і Болгарське царство. А, Боротьба як сенс життя чітко проходить крізь руські беліни. Ми бачимо богатирів, які вчиняють не один, не два, не три, не чотири подвіги, і вони е не зупиняються на досягнутому, тому що сенс е їхнього існування це нестримний потяг до слави і до самоствердження через перемоги. І через розширення і кордонів Росії, через захист цих кордонів через службу Великому князю київському, і в 8 сторіччі на Русь починають прибувати численні дружини північних воїнів, вікінгів, варягів, які органічно вливалися в тодішнє києво-руське суспільство. Тому що їхній світогляд був надзвичайно е, схожий на світогляд е, киян, на світогляд русинів, тому що, базу, тому що світогляд еліти е, скандинавського суспільства, він е, в своїй основі не дуже відрізнявся від світогляду еліти києво-руського суспільства, тому що базувалися вони на культі боротьби. А е, якщо е, центральним богом у е, слов'ян у Києва був Перун, Бог війни. То у Скандинавії це був Бог Одін, якого також називали батько перемог, тому що кому схилялася перемога на полі бою, вирішував саме він. А вирішував він залежно від того, наскільки воїн на полі бою проявляв хоробрість і презирство перед смертю. І саме тим посміхався Верховний Бог, і саме та сторона, де було найбільше таких воїнів, вона отримувала. Перемогу, І який був сенс життя а, воїна а, Скандинава, це було потрапляння до Вальгали, до оселі найкращих воїнів. Забирали їх до цієї оселі а, Валькірії, а, діви воїтельки, які служили Одіну. І ось як у старшій Едді, збірці скандинавських міфологічних оповідей, осель а, описується Вальгала. Легко вгадати, де Одіна дім. Оглянувши на палати, стропила там списи, а покрівля щити та лати на лавах. А сама вальгала була побудована з золота і знаходилась в чертозі, який належав одіну. Він називався Ґлацгеєм, оселя Радощі. А, от теж, як описувався він. Там золотом пишна вальгала сяє, там хрофт збирає вояків хоробрих, вбитих в бою. І Вальгала вона мала також свої межі. Потрапити туди могли тільки 432 тисячі воїнів. Це знову ж таки описано. 500 дверей та 40 ще в Вальгалі. Вірно, 800 вояків вийдуть з кожної для битви з Вовком. І перебування в Вальгалі... знову ж таки це не був пансіонат. Що робили? Вояки туди потрапили, які отримували. Статус Енхірія, вони або билися, або перували. І так відбувалося постійно. Енхірії, всі рубляться вічно в чертого Одіна, в битви вступають, а закінчив битву, мирно бенкетують. І наступного дня, перекидаючись під крики півня Сальгофніра. Ейнхірії продовжували битися, потім бенкетувати, потім знову битися, готуючи до останньої битви до Рагнарока. Але а, по, найкращі вояки потрапляли не не тільки до Одіна, але й до його дружини Фреї на Фолькванг. От як мовиться в старшій Едді, там Фрея вирішує десять героїв, порівну вояків у битвах загиблих з Одіном ділить. І... Наприкінці часів світу, під час Рагнароку, Енхірі з Вальгали і вояки з Фольквангу зустрічаються, і об'єднане військо під проводом Одіна виступає проти сил Темряву і Хаосу. І в цій битві Одін гине, вбитий Вовком Фенріром, але в кінці кінців світ. Він знищується для того, щоб постати заново. І е, цикл відновлюється, е, знову відроджується асгард, знову народжуються нові покоління людей, нові воїни. Вони знову потрапляють в Альгалу і все повторюється. Тобто, циклічність боротьби вона знаходилася в основі е, скандинавського релігійного світогляду, так само, як і в основі давньоруського, так само, як і в основі Скіфського. Тобто не було сенсу тікати від боротьби, тому що боротьба чекала тебе усюди, і в цьому світі, і в наступному світі. І той, хто не тікав від боротьби, він посідав і славне місце в цьому світі, і славне місце біля богів і пращурів в іншому світі. Той, хто тікав від боротьби, він посідав негідне, низьке місце і в цьому світі. І таке саме негідне і низьке місце його очікувала і в потайбічі. А, таким чином, сенс життя варятського дружинника він не дуже відрізнявся від сенсу життя києво-руського дружинника. Але, а, як ми знаємо, що в а, 10 сторіччі, наприкінці 10-го сторіччя, в 1988 році, а, князь київський Володимир Святославович а, здійснив а, зміну релігійної парадигми. В Києво Руській державі, але, змінюючи офіційну релігію з традиційних слов'янських вірувань на християнство, яке мало південне походження, Володимир не міг змінити природу київської дружини і дух дружинників. Тих ці люди продовжували жити боротьбою, і в результаті замість Бога Перуна. Його місце посіла жіноча постать, саме покрива Пресвятої Богородиці, і ми навіть бачимо це, от, просто порівнюючи описи діянь наших пращурів. От ми вже, я озвучував Прокопія Кисарійської, який прямо пише, що в разі, під час битви, якщо щось не виходило. У русинів то вони просто клялися пірону в тому, що Якщо він їм допоможе, то вони принесуть йому жертву. І якщо вони всі битві вигравали, то повертаючись, вони приносили йому жертву. Відповідно, тоді ця жертва була це була зброя, це були людські жертвоприношення, це було жертвоприношення півнів, крупнорогатої худоби. Це якраз описано левом дияконом, що коли Святослав почав програвати під Даростолом, він здійснив масове жертвоприношення і вводи. Дуная були надіслані наступні дари, а саме були вбиті християни. Це були вбиті крупнорогатий скот, вбиті півні. Ну зрозуміло, вода. Це був один із таких от рубежів між нашим світом і Потайбіччям. І як ми знаємо, опинившись під Дарастолом в майже безвихідній ситуації, князь Святослав все ж таки знайшов з неї вихід і закінчилося все добре. От і подивимося, от, наприклад, коли вже його онук. Мстислав Володимирович, князь Мутараканський. Коли він йде походим на князя Редедю, то він вирішує, що цей похід можна розв'язати поєдинком. От, і відбувається а, поєдинок між Мстиславом Володимировичем і князем Радедою. І під час цього поєдинку князь Радедя починає а, перемагати. Цей поєдинок був рукопашним. І тоді а, Мстислав Володимирович прикликає а, покрову Пресвятої Святої Богородиці, обічаю, обіцяючи їй. А, що він побудує храм, якщо він переможе в цьому бою і в цьому поході. І після цього він дістає кінжал і завдає смертельного удару Радеді. Військо Радеді е не чинить опору, і Мстислав повертається переможцем в Тмутаракані. І в Тмутаракані він будує церкву. Покрив Пресвятої Богородиці. Тобто ми бачимо, що е, змінюються назви, тобто там був Перун, тут покрива Пресвятої Богородиці. Але ми бачимо, що сенс е, у е, взаємовідносинах між вищими силами і е, представниками еліт вона незмінна. Тобто е, Сенс життя боротьба відповідно. Для допомоги у боротьбі, в надзвичайно важкі хвилини відбувається звернення до вищої сили, і, отримавши додаткові сили в цьому, світі, князь здійснює свій план і, повертаючись, він, він приносить жертву. Відповідно, в часи дохристиянських. це була жертва однієї форми, в часи християнські це жертва іншої форми. І його брат, брат Мстислава Володимировича, Великий князь київський Ярослав Володимирович, якого ще називають Мудрий, він також побудував храм покрив Святої Богородиці над золотими воротами, щоб Богородиця охороняла головну браму столиці Русі. І ось як згадував Богородицю онук Ярослава Мудрого, великий князь київський Володимир Мономах у своїй молитві якою він доповнює повчання дітям, яку він написав у 1096 році? Град свій Київ, Сохрани, Діва, Мати, чиста, який під покровом твоїм незмінно царствує. Хай тобою він укріпляється і на тебе не діється, і побіждає в усіх бранях, повергає противників і заставляє покоритися. Отже, бачимо, що покрова Пресвятої Богородиці в свідомості Великого київського князя перетворилась на класичну богиню війни, яка допомагає не тільки в захисті, а і о, в наступі. І зрозуміло, що саме ось так о, уявляли собі вищі сили представники о, еліти Русі, люди, о, все життя яких ділилися на підготовку до військових походів, і військові походи. О, і наступний прапор. Державний прапор в історії Росії України перейняло Запорізьке козацтво, і так само був у ним перейнятий культ Богородиці, яка оберігала козаків під час битви, козацькі ікони, а, саме зображують Божу Матір, яка своїм божественним покровом а, оберігає. Козацьке військо, наприклад, такою є ікона, яку замовив uh, Петро Калнишевський, останній кошовий атаман Запорозької Січі. Дослідник запорізького козацтва Полон Скальковський писав в історії нової січі. Запорожці особливо благоволили до Пресвятої Богородиці Діви Марії, бо вона вважалася патронкою війська. І скрізь, де була Січ, будували нагайно храм в ім'я Покриви Пресвятої Богородиці. Цікаво, що за часів Нової Січі, це була остання Січ 1703 1775 років. За її часів в запорожці планували перебудувати храм, зробивши його із зруйнованих Мічеті. Таким чином храм. Богині війни мав бути побудований із зруйнованих храмів ворогів. Зрозуміло, що це абсолют культу боротьби, який тільки собі можна уявити. Також Ця ідея вона не виникла ні звідки, тому що подібний храм побудував Богдан Хмельницький в 1653 56 роках, за його наказом в його рідному селі Суботові а був побудований храм святому Іллі, який фундаментом якого були зруйновані мечеті, каміння зі зруйнованих мічеті. Uh, і uh, Ілінська церква вона стала усипальницею роду Хмельницьких, і вона увійшла в uh, записи мандрівника Павла Алепського, який uh, супроводжував супроводжувантіхійського патріарха Макарія в 1654 році під час його мандрівки по uh, козацькій Русі Україні. Ось що він писав. Ми прибули в селище по імені Суботів, де зазвичай жив покійний Тимофій, син Гетьмана. Мешканці вийшли до нас на зустріч хресним ходом і повели нас до Великої нової церкви в ім'я Святого Михайла. В ній були зібрані скарби вірменських церков, які були розграбовані та зруйновані покійним Тимофієм у Сучаві. В цій церкві гробниця Тимофія, дружина його, донька Василя, господаря Молдавії, декілька разів відвідала нашого володаря-патріарха. В неділю вранці, після утряні, ми здійснили в її присутності поминання по його чоловіку над гробницею якого за їх звичаєм висить велика хоругва, на якій написаний дуже схожий портрет героя верхи на коні з мечем в правій Русі та з булавою у лівій із зображенням на передньому плані Молдови як країну, яку він пішов завойовувати. Його бідна дружина мешкає в палаці свого чоловіка, навколо якого він вибудував укріплення з шанців. А зараз гетьман, його батько, щоб збільшити пишноту палацу, будує навпроти нього на височині Кам'яну церкву святого Іллі Пророка. Ми помітили в її будівництві декілька величезних каменів, величина яких викликала у нас подив. На питання наші нам повідомили, що каміння це привезене з міста, яке належало татарам в милях звідси, де татари мали велику мечеть. Гетьман зруйнував її. Та й вивіз каміння для будівництва з них цієї церкви. Також надзвичайно цікаво, що Перун він, культ Перуна, фактично перетворився в три окремих культи. Це був культ Покрили Пресвятої Богородиці, яка була патронкою. Козацького війська це був культ святого іллі пророка, який перейняв на себе саме природну частину, а саме володіння блискавками, громами, грозами, дощем. І третє це архістратіг Міхаїл, як головний чоловік, воїн. Той, хто переміг головне зло сатану та скинув його з небес у пекло. І От якраз ми бачимо, що Тимофій похований в церкві Архангела Михаїла, і цікаво, що всередині цієї церкви як трофеї привезені речі з вірменських церков. Тобто Тимофій просто пограбував християнські церкви в Молдові і вивіз з них реліквії як трофеї. До себе в родинне село Суботів. І знову ж таки, доволі символічно, що церква Іллі, який був ось, можна сказати, продовжувачем частини культу Перуна, що його храм був побудований із зруйнованих чужих святинь, знову ж таки, символізуючи ось такий тріумф боротьби, тріумф. Війська Росії, яке уособлювали собою козаки. І знову ж таки, Богдан Хмельницький він був не просто козацький гетьман, а він був володар Росії і визнавався навколишніми іноземними володарями як рівня собі. Також дуже цікавим було розуміння запорозькими козаками раю. В канонічному християнстві першими, хто може потрапити в рай, це є саме а, раби. Тобто це ті, хто найбільше є пригнобленими, ті, хто найбільше страждають, ті, хто, відповідно, самі нікого не пригноблюють, тому що знову ж таки знаємо, головна заповідь не вбий. От знаємо про а, потребу в християнському світогляді підставляння однієї щоки, якщо вдарять по-іншому, знаємо, що не можна навіть бажати нічого чужого, і зрозуміло, що е, такі світоглядні орієнтири вони ну, не могли бути притаманним природній еліті, природним воїнам. От. А от і запорозьких козаків о, у них були доволі традиціоналістичні е, релігійні світоглядні погляди, які описує. Яворницький у другому томі історії запорізьких козаків. Ось він пише: Запорожці вірили, що чим більше хтось уб'є бусурменів, тим певніше потрапить він Царство Боже. У Сірка ця віра була ще сильнішою ніж у когось іншого. І в одному з листів Іван Сірко, один із найбільш славетних отаманів Запорізької Січі, він пише: це був лист до гетьмана Івана Самойловича. Не вихваляючись, істину кажу, усі мої турботи і старання спрямовані на те, щоб завдати шкоди вічним неприятелям нашим бусурманам. І саме кошовому отаману Запорізької Січі Івана Сірко належить козацька приказка рабів до раю не пускають, яка насправді більше відповідає релігійному світогляду Русі доби традиційної релігії, коли шанувався Бог Перун, ніж. Тому християнському світогляду, який нібито панував на території е України в 17 столітті, в якому жив Іван Сірко. Але бачимо, що запорізькі казаки жили трохи у своїй реальності, в якій культ боротьби він диктував абсолютно інше розуміння потойбіччя і е інше розуміння. Сьогодення і Івана Сірка часто звинувачують, нібито безпринципності, що він нібито часто дуже різко змінював свої політичні вподобання, підтримуючи то одного гетьмана, то іншого гетьмана. то він е, мав союзи з королем Речі Посполитої Яном Сабейським або Михайлом Мишневецьким. То він е, входив в тимчасові союзницькі відносини з е, московськими царями, і якраз все це пояснюється е, Іваном в його ж листі, що він е, от всі його турботи і, і старання спрямовані на те, щоб завдати шкоди вічним неприятелям нашим бусурманам. І він же пояснює в листі гетьману Дорошенко, який е, мав дуже часто союзи з з кримським ханом, з турецьким султаном, в підданство якого він пішов, і Іван Сірко якраз саме після цього перестав його підтримувати. І в листі він писав йому: за головного ворога я вважаю того, хто забирає наше життя і нашу кров. Орда вогнем і мечем воює, вона наповнює свої пустині нашими жінками і дітьми. І подивіться, скільки татари знищили або запродали козацького народу на галери. Тобто Сірко бачив, що головний ворог е козацької Росії України це був іншокультурний, іншоетнічний, іншовірний ісламський світ, е метою якого було поглинання нашої території і. Е Впровадження своїх порядків під назвою Шаріат. От. Е, після смерті Івана Сірка запорізькі козаки знову ж таки не поховали його за християнським звичаєм, а е, йому була відрубана права рука знову ж таки, правиця, яка символічно є частиною і давнього Белінного епосу, тому що якраз от правиця, права рука, як рука, в якій сконцентровані е, головні. Життєві сили богатиря, от, і в козацькі часи таким богатирем був Іван Сірко. І от козаки вирішили зберігти цю руку, і вони возили її з собою в походи. І от поки вона зовсім не стліла, поки її возили в походи, козаки отримували перемоги в усіх боях, в яких використовувався ось цей артефакт. Також могила була насипана біля Чертомницької Січі. І цей курган на честь Івана Сірка. І всі делегації іноземні, які їхали на Чертомницьку Січ, вони були зобов'язані зупинятися біля цього кургану і салютувати на честь Івана Сірко. Таким чином. Можна сказати, що Іван Сірко був навіть після своєї смерті став таким собі частиною культу боротьби, якою він жив все життя, тому що він здійснив найбільше військових походів за своє життя, в тому числі найбільшу кількість успішних військових походів на територію Криму. Як ми знаємо, богом війни Росії був Перун і природним відповідником Перуна були блискавки і громи. І е, цікаво, що київський митрополит Йов Борецький в 1621 році порівнював запорізьких козаків саме з природними відповідниками Бога Перона. Ось що він писав в листі до короля Речі Посполити Сигізмунда 3. Господь Бог керує ними, котрий сам відує, на що сі останки тої старої Русі зберігає і правицю їхню та силу на морі і на землі довго, широко і далеко простирає. Бог їх держить і ними рядить. Отак і козаків низових, запорозьких та донських, поклав Господь як другі блискавки і громи, живі на морі і на землі, щоб ними турків і татар, невірних, страшити і громити. От, таким чином можна побачити, що. Київський митрополит порівнює запорізьких козаків з природними явищами, які колись символізували Бога війни Перуна, а саме блискавками і громами. Також надзвичайно влучно демонструє відданість культу боротьби вислів Івана Мазепи, що ми від шаблі маємо право. І якраз ось цей лаконічний вислів, він також. І показує обґрунтування взагалі правого погляду на формування правової системи в Україні як в давнину, так і в наші часи. Таким чином, навіть після прийняття християнства, культ боротьби продовжив бути домінуючим в духовному сприйнятті цього і потайбічного світу в середовищі еліти. Нашої держави, відповідно, це були або руські дружинники, або це були запорозькі козаки, або це були городові козаки. А для всіх них саме сенс життя як боротьба він був понад усе. І завдяки цьому були здобуті надзвичайні перемоги, які дивували сучасників, і приємно дивують нас і сьогодні. що Наприклад, в 17-му сторіччі е, козаки здобули е, фактично всі столиці е, сусідів супротивників в 1615 році. Е, Сагайдачний е, на чолі флотилії е, підступив під Стамбул і фактично випалив все передмістя е, столиці наймогутнішої тоді держави, і козаки робили все, що хотіли. І награбувавшись в волю, е, нарізавшись в волю мусульман, вони відпливли до себе додому. В 1618 році е, запорізькі козаки штурмували Москву і е, вдерлися вже на територію Арбату. І єдине, що не дало їм вчинити те, що вони вчиняли в Стамбулі, це те, що е, Командування військ речі Посполитої дало наказ на о, відхід назад за брами о, Москви, і це врятувало Москву о, від знищення запорізькими козаками в 1656 році. Київський полковник Антон Жданович о, взяв Варшаву. Тобто, ми бачимо, о, що фактично протягом 40 років о, українські козаки о, так чи інакше стояли під стінами. Трьох могутніх держав, які формували тодішній світопорядок, Речі Посполитої, Османської імперії, Московського царства, і в кожен із цих разів ворожі столиці вони або повністю підкорялися нашим воїнам, або були нездатні вчинити. Якийсь серйозний опір, і всі завдання, які ставилися, вони нашими воїнами виконувалися. Зрозуміло, що без слідування ось культу боротьби таких перемог їх просто не могло бути, тому що в здоровому глузді плисти через Чорне море, атакуючи столицю наймогутнішої імперії. Всередині якої знаходиться потужна залога, і яку оточують одні з найсучасніших укріплень того світу, ну це можуть робити тільки люди, які для яких дійсно боротьба є сенсом їхнього існування, і які не страшаться її. і е Ось це сприйняття е, життя як боротьби, воно прийшло від козацької еліти до еліти ХХ століття, а саме до українських націоналістів. І е, ідеолог українського націоналізму, Дмитро мирон Орлик, один із провідників організації українських націоналістів. Він сформував 44 правила життя українського націоналіста, і ну, приблизно половина із цих правил, так чи інакше, вона пов'язана. З боротьбою, і найголовніше, що він е лаконічно сформував ось цей сенс життя, який насправді об'єднує і скіфську еліту, і еліту Росії і еліту Казацької Росії України, і е е еліту 20-го сторіччя «Приймай життя як героїчний подвиг і здобувай чин незламної волі та творчої ідеї. Також, от, наприклад, кілька інших правил. Знай, що світ і життя це боротьба, а в боротьбі перемагає той, хто має силу. Тоді ти повна людина, коли перемагаєш себе і світ і постійно стремиш до вершини. Знай, що в боротьбі перемагає той, хто не заломлюється невдачами, але має відвагу піднятися з упадку і завзято змагай до цілі. До перемоги треба витривалості і постійного зусилля в діянні і боротьбі. І це тільки п'ять правил, з 44 правил життя українського націоналіста, і знову ж таки, ми бачимо, що. Вони є квінтесенцією культу боротьби, який мав е, релігійний характер е, в часи і, Скіфі, і Росії, і Козацької України. А в ХХ столітті сторіччі він вже набув характеру ідеологічного, тому що український націоналізм, по факту, він має квазірелігійний характер, і е, в особливо двадцятому сторіччі, в часи його розквіту, е, люди е, от Пільники організації українських націоналістів, повстанців Української повстанської армії, вони мали не просто віру в ці слова, вони мали її а, як в форматі релігійної віри. І перші й останні заповіді з декологу українських націоналістів, написані Степаном Ленкавським, одним теж із провідних керманичів організації українських націоналістів та її ідеологів. А, вони, які були ніби символ віри ОУН. Теж нам кажуть про боротьбу. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї, каже нам перша частина декалога і остання змагатимеш до поширення сили, багатства і простору української держави навіть шляхом поневолення чужинців. Тобто можна було б навіть після цього. Додати е, ось цю слова е, Володимира Мадамаха про Богородицю, яка має допомагати Києву упокоряти своїх ворогів і підкорятися е, владі київського князя. Е, і саме ось завдяки цим е, життєвим кредо, які е, дійсно от, на релігійному рівні е, мали сприйняття в середовищі підпільників ОУН. І повстанців УПА, саме завдяки їм Українська повстанська армія боролася з 1942 по 1960 рік. Саме в цьому році відбувся останній бій боївки Української повстанської армії проти каральних загонів е, Радянського Союзу. Це було 14 квітня 1960 року. Біля хутора Лази в Тернопільській області. Боївка із Трьох повстанців, два чоловіки Олег Центарський та Петро Пасічний, і е, жінка Марія Пальчак. Чоловіки загинули. Е, жінка здійснила е, спробу застрелитись, е, це в неї не вийшло. Але, е, можливо, і на краще, тому що е, вона побачила е, Незалежну Україну. Вона дожила до 1991 року, і Марія Пальчак. Сидячи в оточенні в країнці 14 квітня 1960 року, напевно, і подумати не могла про те, що в 1991 році вона побачить, як над Києвом замайорить синьо-жовтий прапор і як розвалиться Радянський Союз і замість Української Радянської Соціалістичної Республіки постане українська держава, і згодом в якій е, герої Української повстанської армії, організації Українських націоналістів будуть Визнані героями на державному рівні, от що змушувало цих трьох в 1960 році продовжувати свою боротьбу в той час, коли вже не існувало централізованого керівництва Української повстанської армії, в той час, коли Роман Шехевич був вже вбитий, Василь Кук був вже в полоні, в той час, коли не було запілля української повстанської армії, тобто не було звідки отримувати більш-менш централізовані поставки. Одягу, озброєння, медикаментів. Фактично, в 1960 році ці троє підпільників вони здійснювали не просто героїчний подвіг, а надлюдський подвіг, продовжуючи свою боротьбу. І що ними рухало? Тобто Із ними рухав саме цей культ боротьби, що вони сприймали своє життя як боротьбу. А в боротьбі перемагає той, хто має силу, як писав Дмитро Мирон Орлик. І в кінці кінців е, українська нація перемогла Радянський Союз як не в відкритій збройній боротьбі, так і в боротьбі політичній, тому що 1991 рік це рік саме поразки Радянського Союзу, і зараз е, українська нація вже добиває необільшовиків, які прагнуть відродити Радянський Союз, і наша боротьба продовжиться, тому що світ і життя це боротьба. І е, знову ж таки, 1960 рік, в принципі, е, за певних умов, можна вважати не останнім роком, коли закінчилася боротьба української повстанської армії. Тому що останній бій повстанця УПА відбувся в 1965 році. В квітні, в бою в селі Улашківці Тернопільської області, загинув повстанець Петро Босюк. Він вистріляв всі набої у протистоянні з червоними карателями і підірвав себе гранатою. Це 1965 рік, 20 років після завершення Другої світової війни, але боротьба на наших землях вона не припинялася. Ні на день, як ви бачите, і Петро Басюк, якби він жив в часи скіфського суспільства, він би став кораком. Тобто, тому що те, що він робив, це були не людські вчинки, це були надлюдські вчинки. Продовжувати боротися навіть не в трьох, як от Олег Центарський, Петро Пасічний, Марія Пельчак. їхня боївка продовжували діяти, але вони могли підтримувати одне одного. А тут людина. Продовжувала боротьбу сама. От уявіть, сам проти цілої більшовицької імперії. Це тісно його боротьба. Вона була надлюдською. Тобто, в часи Русі він би став белінним героєм. В часи козацької України він би став героєм козацьких дум. Сьогодні Петро Басюк мало відомий в націоналістичному середовищі, він не дуже відомий і. Загалом в популярній українській історії, тому от ми приділили йому трохи часу, щоб віддати шану цій дійсно надлюдині, тому що назвати його просто людиною не повертається язик. І слідуючи ідеалам культу боротьби, українські повстанці в умовах війни всіх проти всіх, тому що вони боролися і проти радянського союзу, і проти Третього Райху. Його союзників, е і в умовах, коли фронт у усюди навколо тебе, коли немає ніякого е постачання, як, наприклад, французькі е партизани отримували е постачання від західних союзників, так само е червоні партизани е Йосипа Броза Тіто отримували постачання від західних союзників. Червоний партизанський рух він взагалі повністю існував е за рахунок. Е Підтримки централізованої Москви Українські повстанські армії єдина опора. Це була українська нація і українська земля, яка була просякнута кров'ю наших героїв. І е, в цих важких умовах е, повстанці не просто боролися, а вони. Формували держави, тобто існувало до десяти повстанських республік. Про деякі з них не дійшли відомості, про деяких відомості у ривчості, про деяких відомості доволі широкі. І ми теж варто їх назвати. На Поліссі це була Колківська, Антонівецька республіка, республіка Січ, на Галичині, Галицька і Підгаєцька, Горах Карпат, Космацька республіка це остання республіка Упа, яка існувала і знову ж таки в повному ворожому оточенні. Українські повстанці, українські селяни, українські міщани вони творили маленькі українські держави. Нужки на що вони сподівалися? чи сподівалися вони на те, що маленька космацька республіка зможе перемогти великий радянський союз, або що невеличка Колківська Республіка зможе вистояти проти третього райху. Вони не просто на це сподівалися, Вони в це вірили, і вони бачили в цих маленьких республіках відродження української держави. Яке було їхньою справою життя, як в декалозі казали, здобудеш українську державу, або загинеш у боротьбі за неї. І творення цих маленьких повстанських республік, які займали від 10 до 50 до 80 селищ, це був фактично їхній релігійний обов'язок здобути українську державу. Хай вона буде в Карпатських горах, хай вона буде в Волинських лісах, хай вони не зможуть ще дійти до Києва, але в. Історію буде вписано, що українські повстанці творили українську державу як тільки могли. І знову ж таки, в доктрині українських націоналістів в воєнні було приписано полковником Михайлом Колодзінським, що українська держава починається від одного українського села, де встановлена українська влада, і згідно цієї доктрини і діяли українські націоналісти. І знову ж таки, саме цим. Повним відданістю культу боротьби можна пояснити і, самого, і вчинок самого Михайла Кладзінського, який був начальником штабу Карпатської січі, а в березні 1939 року став командувачем збройних сил Карпатської України. І коли німецькі дипломати запропонували Карпатській збройним силам Карпатської України скласти зброю і вийти по наданому коридору через німецькі. Дипломатичні шляхи, то Михайло Колодзінський відповів, що в словнику українського націоналісту немає слова капітулювати, і це е, теж прояв ось цього беззаперечного культу боротьби. Е, бути елітою суспільства народжена меншість е, і в добу Скіфського царства, паралати, царські скіфи, це була меншість суспільства. І в добу Київської Росії дружинники це була меншість суспільства, і в добу козацької України козаки, це було ну, близько двох, трьох, максимум п'яти-десяти відсотків від суспільства. Еліта це менше суспільства. І ось цей культ боротьби, яким просякнуте сприйняття життя еліти, він не зрозумілий більшості. Якщо Більшості розповісти про історію Петра Басюка, то більшість скаже, що людина вже просто не могла повернутися до мирного життя. Що ну, от він був вже повстанцем, і ну, він вже не знав, як мирно жити, коли ти вже 20 років воюєш. Ну куди? Тобто він людини не хотіла в табори, тому пішов до кінця. А якщо ми подивимося на це не крізь призму такого міщанського фаталізму, а подивимось на це. Крізь призму світогляду э, руських дружинників доби традиційних вірувань, ми згадаємо, що вони казали. Вони казали, що той, хто загине рабом, той народиться рабом і в наступному житті. І таким чином, вчинок Петра Басюка, з точки зору елітарного світогляду, з точки зору культу боротьби, з точки зору э, традиційної віри Русі. Ми його цілком розуміємо, тому що цей чоловік не хотів жити рабом в Радянському Союзі. Він хотів загинути хай одинаком, хай в нерівному бою, але загинути вільним чоловіком. Він загинув вільним чоловіком і увійшов в історію Росії України як справжній герой, ніби він зійшов до нас з билин часів Київської Росії. І е, от так само. Оцю внутрішню потребу боротьби її мають не так багато людей, можливо, як би нам хотілося. Але з іншого боку, якби у всіх палав всередині цей культ боротьби, то можливо, це було б суспільство боротьби всіх проти всіх. І якраз про ось цю внутрішню потребу дуже добре казав Сергій Амбрас, доброволець батальйону Азов. Родом із Черкас, який загинув під час Широкінської наступальної операції в лютому 2015 року. А чому ви пішли на рік? Ну, а хто піде? Є, хтось же має йти. Це якби є, якщо ти вважаєш себе громадянином цієї країни, любиш і патріотом, то це, мабуть, твій обов'язок. І тим паче. ну... Ну, хто тоді, якщо не ми, треба, щоб хтось йшов. Ну я думаю, що воювати мають ті, хто відчуває всередині себе потребу в цьому, тому що є люди, котрі мають бути тут, щоб ну, щоб працювати, щоб допомагати нам так само в містах, щоб так само слідкувати за тою владою, яка приходить зараз, тому що ми, на жаль, це робити не можемо. Тому ні, люди, які не готові до цього і не відчувають цьому необхідність, мабуть, краще хай залишаються тут і ну, приносять користь якось народу в іншу, ну, іншим способом.